Генеральна прокуратура знайшла винного у загибелі 49 військових, які були у збитому бойовиками Іл-76. Літак обстріляли під час заходу на посадку у Луганському аеропорту. Трагедія сталася ще в червні. Підозра оголошена генерал-майору Генерального штабу Збройних сил України Віктору Назарову. Йому закидають службову недбалість, яка призвела до загибелі військовослужбовців. Генерал не під вартою, а у лікарні. Повідомляється, що в нього стався гіпертонічний криз. А ще місяць тому, 15 жовтня, президент Петро Порошенко нагородив Назарова орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня за мужність та відвагу, які були продемонстровані в умовах, що пов'язані з ризиком для життя.